Хайтарма – народний танок кримських татар, символ вічного руху життя. А також це перший повноформатний художній фільм про депортацію кримських татарів. Режисер фільму і виконавець головної ролі – Ахтем Сейтаблаев. О том, що болить у нас, о том, на що надіємося ми. Я маю в виду кримські татари і всі ми українці, тому що сьогодні кожен з нас, я вважаю, що бути українцем сьогодні – це не просто етнічна приналежність. А это цивилизационный выбор между прошлым и будущим. Поэтому я тоже украинец, крымско-татарского происхождения, которому очень важно приезжать в украинский город, показывать фильм. Депортация крымских татар затронула каждого крымского татарина, и мою семью в том числе. Моего отца, мою маму, дедушку, бабушку. Нет ни одной крымско-татарской семьи, которая не была бы депортирована. Поэтому о депортации мы знаем практически все. Вартість картини – 1,5 мільйона доларів. Презентували її напередодні Дня жалоби за жертвами депортації кримсько-татарського народу ще у травні 2013 року у Сімферопольському кінотеатрі імені Шевченка. Самі зйомки тривали півроку у Валубці, Судаку та Бахчисарайському районі. У масових сценах знялася понад 1000 осіб із усього Криму. Більшість ролей грають непрофесійні актори, чимало людей похилого віку. Свідків події 18 травня 44-го року. Останній раз був в Криму, надіюсь, не останній, а крайній, як прийнято говорити в кіно, 27 февраля 2014 року. Да, якраз був там, поїхав провідати своїх рідних. З той пори я в Криму не буваю, по різним причинам, об'єктивним і суб'єктивним. Я не хочу доставляти удовольствие окупаційної власті в тому плані, щоб мій великий род, там, это как минимум 1000 человек, чтобы они переживали из-за меня, если меня посадят. У 2014-му Сейтаблаев за стрічку «Хайтарма» отримав російську премію «Ніка» у номінації «Найкраща картина країни СНД і Балтії». Эмоции были самые разные. Это происходило 1 апреля 2014 года, буквально через 2 недели после аннексии Крыма. Но «Ника», как, скажем так, в доступном более понятии, это оппозиционная кинопремия, потому что среди членов киноакадемии Олег Басилашвили, Эльдар Саныч Рязанов, Андрон Кончаловский, люди, которые давно известны своей, ну, скажем так, сочувствующей украинской позиции. Ахтем не приховує свого негативного ставлення до всього, що відбувається в Україні та, зокрема, на історичній батьківщині. І к персонажу по фамілії Путін, і к всій дешвалі, яка називає себе властю в Криму. Подивитись фільм у Полтаві зібралось багато охочих – від школярів до пенсіонерів. На думку Ахтема Сейтаблаєва, саме ровесники Незалежної України повинні змінити майбутнє держави. Він розраховує і вірить, що молодь зрозуміє посил документального фільму.